Давай, Вася.
Чорний перець насипала на руку. Все воно. Дивіться. Угу. Можна. Мені здається, я готувала на печі, це взимку було, і, мабуть, великий вогонь.
Ага. Ну так, щоб це, бо зараз ну, поки така кулешечка.
Замалі, але мало. О, ще чук-чук-чук, ми де ото так. Ай, О, о. Дивіться, да. пускай Вася. Що, да? Ай. Не склав. Так би тут чук стенку туди, або побити. Ну, то ми вже далі не пішли. Так, що таке? Йо, давай.
Коли не складав, не викинули. Так. А солили так? Так, я солила, вони почули. Я думаю, що достатньо. Да, давай. Так, тарілки малі. Давай сюди. А це теж правильно. Не вистачає. Чого? Соль. Стопочки.
Ну, тут де ходять на водоспад. Там було колись поряд? Да?